Серед 12 діток, переможців конкурсу «Писанка миру» був і Михайло із Тернопільського обласного комунального дитячого будинку для дітей шкільного віку. Хлопчик – справжній патріот, адже на його писанці було зображено герб України та хрест. Причому намальована вона була у національних синьо-жовтих барвах. Я намалював герб і хрест. І хрест. І в яких кольорах ти зробив писанку? Синьо-жовтий. Національний, так? Так. Отець Василь Баглей у дитячому будинку вручив діткам подарунок – холст із фотографією моменту отримання писанок папою римським Франциском. Ми ставимо сьогодні такий найголовніший, мабуть, акцент в акції «Писанка миру», бо приготування само собою – основна частина. І сьогодні, після вручення цих писанок Святішому Отцю Франциску, їдемо до дитячих будинків, до цих діток, які прилучилися, які вклали в ці писанки своє серце, знання, мистецтво. Окрім того, священник виконав місію від Папи Римського. Поблагословив діток, які брали участь в акції, та дав їм настанови на майбутнє. Отець наголошує, що допомагати таким діткам дуже важливо. І тут справа навіть не у фінансовій підтримці, а в увазі та любові, які кожна людина може приділити сиротам. Це не тільки Боже благословення є на цій дитині, а це також такий внутрішній стержневий мотиватор на ціле життя. Значить, десь та дитина собі думає, я щось в тому житті варта, я щось можу зробити, я щось вартую. Мені здається, як бодай половина цих дітей цей посил сприйме, то наша місія не пройшла даремно. Ми виконали завдання те, яке перед собою ставили. Нагадаю, отець Тернопільщини Василь Баглей привіз папі Римському на Великдень подарунок. 12 яскравих писанок від переможців конкурсу «Писанка миру», проведеного серед дітей серед Тернопільщини, компанією «Агропродсервіс» та благодійним фондом «Майбутнє сиріт».